Мої вітання у прямому ефірі випуск новин у студії Віталій Лисенко. Криворізькі поліцейські вилучили у 40-річного чоловіка 300 трубочок із кристалічною речовиною, схожою на метамфетамін. Про це розповіла речниця обласної поліції Ганна Старчевська. 13 червня під час патрулювання вони зупинили підозрілого чоловіка. При поверхневому огляді у нього виявили речовину, схожу на наркотики. Вилучене направили на експертизу. Поліцейські встановлюють усі обставини справи та перевіряють причетність затриманого до збуту наркотиків у місті. У Дніпрі на вулиці Титова поліцейські затримали двох жінок, які вкрали гаманець. Про це розповіла Ганна Старчевська. 12 червня до поліції звернулася місцева і сказала про те, що в неї вкрали гроші із гаманця. Приглянувши відео із камер спостереження, поліцейські встановили особи крадійок. Ними виявилися дві 22-річні дівчини. Зараз встановлюють причетність жінок до інших злочинів. Їм загрожує ув'язнення строком до 5 років. Чотирнадцятого червня відзначають Всесвітній день донора. За інформацією сайту Donor.ua, нормою є 33 донори на 1000 жителів. У Дніпрі ця цифра менше 23 донори на 1000 містян. Про те, що потрібно знати людині, яка вирішила здати кров, у сюжеті Ольги Насєткіної, яка разом із донором побувала в обласній станції переливання крові. Людмила Гико стала донором 10 років тому, щоб допомогти знайомій. Тепер здає кров кожні 2-3 місяці. За підрахунком, це більше 6 літрів. Перед здачею крові не можна вживати алкоголь, ліки, пряну та жирну їжу. Жінка розповідає, як готується до здачі вона. Взагалі я цукор не їм, але в цей день я п'ю чай солодкий або каву солодку, хліб з варенням, а після я з'їдаю батончик шоколадний. Здавати кров можна не всім. Людина повинна бути від 18 до 60 років, вагою більше ніж 50 кілограмів. Після хвороби повинно пройти більше місяця, а після візиту до стоматолога більше 10 днів. Якщо зробили татуювання, пірсинг чи народили дитину щонайменше рік, та ще декілька виключень. Щоб здати кров, треба пройти декілька етапів. Кому хочете сьогодні допомогти? Бабай Любов. 4-та больниця, гематологія. В реєстратурі видають бланк, після його заповнення – кабінет терапевта. Смотрите, ви сьогодні здаєте плазму, нужно було побільше жидкості випити. Да. Ну, з водою не проблема, я кроме води. Вода, да, компоти, да. Соки, все це можна. Медикаменти ви ніякі не приймаєте? Терапевт спрямовує на здачу аналізу для виявлення рівня гемоглобіну та групи крові. На цьому етапі донору можуть відмовити у здачі, якщо гемоглобін буде низький. В такому випадку треба прийти через місяць, щоб перездати аналіз. Це та саме болезненна процедура. Беремо з пальчика проб, определяємо гемоглобін і групу крові. Гемоглобін хороший. Перший положений. Важим, значить, все хорошо. Определяємо групу крові. Група крові у нас перша. Якщо аналіз задовільний, донор готується до здачі, миє руки та п'є солодкий чай з печивом. Медсестра заповнює документи та запрошує до здачі. Напевно, вже і не дуже та й хвилююсь, привикла. Не больно. Не больно. Взагалі, ну, прокалують немножечко, от як із пальця больно. За одну процедуру беруть 450 мл крові. Якщо людина здає вперше, то 250 мл. Кров тестують на інфекції, потім вона відстоюється 6 місяців. Через 180 діб донору потрібно повторно пройти аналіз, щоб переконатися у відсутності інфекції. Якщо людина не з'являється, в нас існує така, значить, картотека медичних відводів, яка пов'язана, уся область у нас пов'язана. Донори, всі донори, які здають кров у нашій області, всі вони знаходяться в цій картотеці. Проводиться звірка даних донора. І якщо за цей період, 6 місяців, донор ніде не виявилось у нього якісь інфекційні захворювання, тоді вже ця плазма йде знову-таки на видачу лікування заклади або на виготовлення препаратів. Після здачі крові потрібно відпочити, поїсти, випити солодкий чай та уникати фізичне навантаження. Для повторної здачі повинно пройти не менше 60 днів. Донору надається 2 оплачувані вихідні, а студенту чи учню – звільнення від занять. Та винагороди – від 73 гривень до 80, в залежності від кількості забраної крові. Ольга Насєткіна, Павло Чорненко. Новини 51-го.
5 років тому на Луганщині збили літак Іл-76, у якому летіли 40 українських десантників та 9 членів екіпажу. Літак збили на території Луганського аеропорту бойовики самопроголошеної ЛНР. Суди стосовно цієї справи тривають і досі. Свій вирок отримав тодішній начальник штабу АТО Віктор Назаров. Та покарання він не відбуває. З пересувного зенітно-ракетного комплексу збили літак Іл-76. На борту були 40 військовослужбовців 25-ї окремої повітряно-десантної бригади та 9 членів екіпажу. Наймолодшим серед них був 18-річний Анатолій Горда. До останнього ми не знали, куди вони летять. Вже потім з телеканалу, це вже було 14 червня, ми дізналися, що літак збили в районі Луганського аеропорту. Прокуратура Дніпропетровської області кваліфікувала цю подію як терористичний акт. У липні 2016-го керівнику самопроголошеної ЛНР Ігорю Плотницькому та двом бойовикам угрупування Олександру Гурєєву та Андрію Патрушеву була оголошена підозра. У лютому 2017-го справу передали до суду. У липні підозрюваних оголосили в розшук. 5 років з дня трагедії. І ще ніхто не покараний. Нікого не знайшли, нічого не доказали, нічого не показали. Звісно, це є затягування. У березні 2017-го Павлоградський міськрайонний суд визнав винним тодішнього начальника штабу АТО генерал-майора Віктора Назарова та засудив його до 7 років позбавлення волі. Назаров свою провину не визнає та подав апеляцію, розгляд якої триває і досі. Я не була там, я не була якоюсь уповноваженою. Якби я хоч трохи була ближче, там десь працювала біля Назарова, то я б знала, що це він чи не він. А так, а для чого він там? Він же ж тоді і всі інші, для чого вони там? Щоб отак от керувати, а потім віднекуватись? Ну, в цьому, мабуть, наша і біда, що ніхто не хоче брати на себе відповідальність. Але чогось туди йдуть працювати. Я вважаю, ну не вмієш керувати, не йди туди працювати. Винен, відповідай. А не винен, докажи, що ти не винен. Яна Стойкова, Віктор Якушин. Новини 51-го. На цьому випуск завершено. Більше інформації ви можете знайти на нашому сайті. Його адреса зараз на ваших екранах, а також на нашій сторінці у Фейсбуці. Побачимося у наступних випусках.